Європейському Союзі аналізують можливості використання заморожених валютних резервів Банку Росії на виплати компенсації Україні. Шлях тернистий, адже на ньому виникають як юридичні, так і практичні складнощі. У розпорядженні американського видання Bloomberg опинився документ, згідно з яким європейські політики дійшли висновку, що не можуть на законних підставах повністю конфіскувати заморожені російські активи і спрямувати їх на відновлення України. Сума немала. Йдеться про понад 200 мільярдів євро із заблокованих активів російського Центробанку. Натомість, зазначає Bloomberg, у Євросоюзі зосередилися на тому, як отримати прибуток від тимчасового використання цих активів. Робоча група ЄС із питань використання російських резервів, заморожених санкціями, обговорює способи збирання інформації і оцінює варіанти, що відповідають законодавству ЄС та міжнародному праву. Члени групи не бачать жодного надійного правового шляху, що дозволяє конфіскувати заморожені або знерухомлені активи лише на тій підставі, що вони під обмежувальними заходами ЄС. Натомість виступають за те, щоб спрямувати в Україну непередбачені прибутки від інвестицій. Ці резерви – державна власність. І щодо них застосовують міжнародний принцип державного суверенітету. Тому забрати їх у Росії не вийде. Про це представники Єврокомісії говорили ще наприкінці минулого року. Але ідею переказати Україні прибутки від інвестування цих коштів реалізувати навряд чи вдасться. Це пов'язано із значними юридичними складнощами. Зокрема, міністр закордонних справ Австрії Олександр Шаленберг у розмові з журналістами Bloomberg закликав до обережності. «Я чудово розумію, чому обговорення цього питання викликає такі емоції», – каже Шаленберг. «Ми захищаємо заснований на правилах міжнародний порядок. Тому все, що ми робимо в цьому випадку, має бути абсолютно однозначним. Це може бути оскаржено, ймовірно, буде оскаржено в європейських і американських судах. Якщо суддя скасує будь-який із таких заходів, це стане дипломатичною та економічною катастрофою». За словами людей, обізнаних із цим питанням, кілька великих світових банків дуже занепокоєні щодо таких операцій. Привласнення російських активів може призвести до того, що Москва помститься їхнім підрозділам, зазначає Bloomberg. У Росії і далі працюють, наприклад, австрійський Raiffeisenbank та італійський UniCredit. Американський Citibank також не позбувся всіх активів, хоча мав намір покинути Росію ще до початку повномасштабної війни. Як розповів виданню менеджер одного з таких банків, переслідування можуть зазнати як самі фінансові інститути, так і їхні співробітники на місцях. З іншого боку, Європейський Центробанк попередив, що використання процентних надходжень від активів може спонукати власників офіційних резервів відвернутися від євро, йдеться у зміті. У документі вказано суттєві юридичні перешкоди для одного з двох варіантів, які вивчає блок. Тимчасове використання ліквідних активів Російського Центрального банку. Іншими словами, інвестувати активи і спрямувати доходи в Україну. Група віддала перевагу другому варіанту, так званому непередбаченому внеску. Фірми, які мають російські активи і отримують прибуток від їхнього інвестування, можуть зобов'язати переводити значні суми до ЄС. Європейські чиновники зазначають, що податок на надприбуток від керування російськими активами виглядає найкращим рішенням. Такий варіант не вплине на фінансову стабільність, збереже бізнес-моделі залучених фірм і буде справедливим із точки зору оподаткування. Та головне – усуне юридичні ризики, оскільки Євросоюз не керуватиме активами. На лондонській конференції з відновлення України президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що найближчим часом ЄС виступить із чіткою позицією щодо використання цих активів. For every step Ukraine takes towards us. За кожен крок, який робить Україна назустріч нам, Євросоюз має робити крок назустріч Україні. Європейська комісія запропонувала створити новий фонд для України. В рамках бюджету Європейського Союзу він має забезпечувати постійну фінансову підтримку до 2027 року. Фонд фінансуватимуть із трьох джерел – гранти з європейського бюджету, кредити, залучені на ринках капіталу і, врешті-решт, надходження від знерухомлених російських активів. Із пропозицією щодо цих активів ми вийдемо до літніх канікул, адже винний має бути притягнутий до відповідальності. За оцінками Світового банку, загальна сума потрібна Україні на відновлення після завданих Росією руйнувань – 400 мільярдів доларів. При цьому реальна сума може виявитися ще більшою.
Аналітики наголошують, що довгострокові перспективи для України напряму залежатимуть від того, наскільки довго та як інтенсивно відбуватимуться бойові дії. На це також впливатиме здатність країни фінансувати відновлення інфраструктури. Тішить одне – у ЄС є політична воля, щоб використати заморожені російські активи на відновлення України. І хоча правове визначення таких дій усе ще потребує уточнення, сподіватимемося на позитивний результат. Росія має заплатити за те, що вона зруйнувала. Це був огляд преси.